Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať inštrumentálu. Це сир. А це бутерброд з сиром. Toto je sir. A toto je sendvič so sirom. Вона там з сестрою. Вона є там з сестрою. Вона там з сестрою. З ким ви їли обід? З ким сте їли обід? Моя кава не з молоком. Моя кава не є з молоком. Моя кава не з молоком. Це майонез, а це салат з майонезом. То є майонеза, а то є шалат з майонезом. З чим ти п'єш чай? З чим п'єш чай? З чим ти п'єш чай? Ти любиш грати у шахи з подругою? Рад граєш шах з камарадкою? Вона любить грати у теніс з подругою. Рад гра теніс з камарадкою. Вона любить грати у теніс з подругою. З ким цестуєш? З ким рад цестуєш? З ким ти любиш подорожувати? З ким єш? З ким си їдол? З ким ви їли обід? З ким си їдол обід? З чим є тенто шалат? З чим цей салат? З чим п'єш чай? З чим ти п'єш чай? Perfektne.